Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 квітня. Сьогодні у випуску. Фашизм очима дитини. Сумчанин поділився спогадами у Міжнародний день визволення в'язнів концтаборів. Пам'ять жива. У Сумах відкрили музей Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. Немає приміщення, є заборгованість по зарплаті. Роботу Центру догляду за тваринами вивчає тимчасова комісія. Слобожанська фантазія. Міжнародний конкурс юних піаністів вдев'яте стартував у Сумах. Скалічені тіла і душі. 20 мільйонів людей у світі пройшли крізь пекло нацистських концтаборів. Більшість так і не повернулася додому. Їх пам'ять вшановують 11 квітня. Саме в цей день 1945 року було звільнено в'язнів Бухенвальда. Наша знімальна група поспілкувалася із свідком тих страшних подій. Дружня зустріч теплої весняної днини. Депутат Олександр Стрельченко поспішає в гості до Віктора Володимировича Довгопола. Що таке пекло фашистського рабства, чоловік дізнався 12-річним юнаком. Чим фамілі? От це одна капуста, одна тата караба, і тата сухі штучки кушали. Да. Політика фашизму Гітлера була така. Зжечь всіх людей на земному шарі і залишити тільки німецьку націю. Я благодарю ще раз совєтського солдата, що він мене спас, що я живий, що я радуюсь природою і буду радуватися. Так. А ми благодарні, як молоде покоління, що благодаря вам країна завоювала мир, відстроїла міста, села і підняли економіку. Да. Спасибо вам большое. Більше 14 тисяч концтаборів, гетто й тюрем, в яких побували люди з понад 30 країн світу. За період окупації Сум загинуло понад 8,5 тисяч військовополонених та місцевих жителів. Табір був на території 8-ї школи. Тепер тут пам'ятний знак. Даже плохо вижу, плохо хожу, но я йду. Не можу. Надо віддати. Должне тим, хто защитив нас. Інакше, як загальним психозом, як втратою розуму тих, хто творив такі безчинства, назвати не можна. Тому ми зобов'язані знати, пам'ятати, бо історія повертається. Спогади, хвилина мовчання, молебені, покладання квітів. Сумчани схиляють голови на знак пам'яті про всіх невинно закатованих. Важливо, що у нас сьогодні зустрічаються як ветерани, так і діти, школярі, і вони можуть поговорити і передати вже з перших вуст інформацію про те, що це було. Моєї родини так само торкнулася ця трагедія. Мій дід був в полоні, був в концтаборі, він вижив, прожив, я вважаю, щасливе, довге життя, але пам'ятав кожен день того полону. І сьогодні у нас є полонені, які знаходяться в Росії. Ми бажаємо, щоб вони якнайскоріше повернулися додому і щоб на Україні запанував мир і всі наші хлопці повернулися додому. Другу світову війну називають найбільш кривавим спадком 20-го століття. Крізь пекло нацистських таборів пройшло близько 20 мільйонів людей. Четверта частина з них – жителі колишнього Радянського Союзу. Народ, забуваючи своє прошлое, у нього нету будущего. Молодежь не должна подобатися непонятно новой какой-то моді, когда они одевают эсэсовскую форму, отодвигают руку в известном положении и рисуют свастику на домах. Как показывает история, с этого ничего хорошего не вышло. И мы должны всегда помнить свою историю и, конечно же, беречь мир. Інтернаціональна пам'ятка у Сумах, на якій різними мовами викарбовані імена закатованих, засипана квітами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах відкрили музей Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. Експозицію розмістили в НВК номер 16, де свого часу навчався почесний громадянин Сум. Матеріали зібрали учасники волонтерського пошукового загону і шкільного гуртка музейної слави. Саме заради цього в Революції Гідності брав участь сумчанин Олексій Братушка, один з Небесної Сотні, герой України і почесний громадянин Сум.
Сьогодні його ім'я знає кожен українець. Наша палатка Сумська у 2014 році, коли почався штурм Майдану, згоріла перша. Але бачите, що це була не головна втрата. Саме страшне, що ми втратили нашого героя, нашого Олексія. Він загинув 20 лютого. 4 роки потому в кабінеті історії школи, де навчався Олексій Братушка, відкрито експозицію. Тут зберігатиметься пам'ять про патріота. Ініціативу батька, героя та колективу НВК-16 про відкриття іменного музею підтримала і міська, і обласна влада. Я вважаю, що це дуже правильний крок з огляду на те, що ми маємо всі пам'ятати про ті події, якою ціною нам дісталася взагалі наша справжня незалежність. Ті люди, які загинули, вони достойні самої великої слави і шани, і пам'ять про них має бути увіковічена. І тому відкриття музею, воно є цілком логічним з огляду на все це, щоб діти, які тут навчаються, і взагалі діти всіх навчальних закладів і міста, і області знали про ці події, про подвиг Олексія Братушки. Матеріали для експозиції збирали учасники волонтерського пошукового загону та шкільного гуртка музейної справи. Около двух місяців ушло у нас на, в принципі, збор композиції, на заказ наших стендів, на те, щоб написати екскурсію, розуміється, це все вивірити, тому що, ну, самі розумієте, в силу того, що це жива історія, це случилось кілька років назад, інформацію потрібно перепровіряти кілька разів у нескольких істочників, тому вийшла така, ну, не скажу, що сильна задержка, але все ж. Нам дуже повезло, що адміністрація заведення, що батьки Олексія, вони були дуже контактними, допомагали всім, чим тільки можна. 4 стенди з фотографіями, свідоцтва, атестати, особисті речі героя. Максимум інформації, аби про Олексія Братушку знали, аби його пам'ятали. Для мене, звісно, це важливо. Для мене важливо те, що года проходять, я розумію, що воно все буде притуплятися пам'ять. Ну, раз отакі речі залишаються, в частності тут, в школі місяць назад, або півтора, я вже не пам'ятаю, в 10-й школі там теж відкривався уголок іменно Льошки Братушки, теж там присутствував. Благодарність, велика благодарність жителям Сум, я в общем говорю жителям Сум, що не забувають, пам'ятають о сині. Батько почесного сумчанина говорить, всі експонати для нього безцінні, бо зберігають пам'ять про сина. А педагогічний колектив школи переконаний, відкриття музею потрібно місту, його городянам, підростаючому поколінню. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Немає приміщення і авто, натомість заборгованість по зарплаті. Члени тимчасової контрольної комісії досліджують діяльність комунального підприємства «Центр догляду за тваринами». У 2017-му організація стерилізувала 40 тварин. У місті їх сьогодні понад 1500. Попередній директор підприємства звільнився за власним бажанням. Новий керівник оббиває владні пороги. Тимчасова контрольна комісія з питань діяльності КП «Центр догляду за тваринами» збирається на засідання. Перше питання – робота підприємства із червня до лютого 2017-го, коли директором був Володимир Руденко. За цей період з 01.06 по 31.12.17 року було нараховано 85 748 тисяч гривень заробітної плати разом з нарахуваннями за роботу 3 осіб. Це директор, кінолог і бухгалтер. Так, далі. Між Центром догляду за тваринами Сумської міської ради та фізичною особою підприємцем Бережним Андрієм Олександровичем був укладений договір на проведення, на надання ветеринарних послуг, тобто на біостерилізацію безпритульних тварин. Загальна сума договору вийшла 28 714 гривень 20 копійок. На цю суму було стерилізовано 40 собак. Враховуючи ці витрати, стерилізація однієї собаки коштувала міському бюджету щонайменше 2860 гривень. Оскільки КП не мало приміщення та авто, працівники використовували власний транспорт і спецзасоби для відлову.
Вензин, передержка, все остальное было за свой счет. То есть это деньги только конкретно на стерилизацию. Сопутствующая все процедура, это уже было личные средства, волонтерские, ну и зарплата, естественно. У минулому році міська рада виділила 500 тисяч гривень для купівлі автомобіля, але тендер не провели. Без власної машини вартість захоронення однієї тварини складала 1600 гривень, адже центр був вимушений наймати вантажне таксі. У такому режимі колишній очільник КП Володимир Руденко працював 8 місяців, а у лютому звільнився за власним бажанням. З 26 березня підприємство очолює новий директор Володимир Катишев. За перший квартал 2018 року фінансову діяльність комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами» не вело. По отчетам в податкову у нас стоять везде прочерки, лише в одній статті заборгованість по заробітній платі 52 тисячі 600 гривень за 3 місяці. Це разом з податками. Разом з податками, внесками, соціальними внесками. Нині у штаті підприємства 4 працівники. На цю хвилину працівниками підприємства написана заява про звільнення, а саме кінологам і бухгалтерам. Щоб ви розуміли, я не є розпорядником коштів, мені зовсім коштів ніякі не надходять. Розпорядником бюджетних коштів є департамент інфраструктури. За інформацією Департаменту фінансів, гроші з бюджету виділені, але виплатити їх можуть лише після відповідного рішення Департаменту інфраструктури. Пропозицій таких не надходило. А ті Дюменка? Да. Так. Ваша вина. Гроші в бюджеті передбачені. На засідання тимчасової комісії запрошували директора Департаменту інфраструктури Григорія Яременка, аби дізнатися, чому виникли проблеми з нарахуванням заробітних плат. Однак посадовець не з'явився. Питань дуже багато залишилося, чесно кажучи. Я думаю, ще одну комісію потрібно проводити. І я не впевнений, що у другій половині дня вирішиться ваше питання по заробітній платі. Я дуже хочу, щоб це, ну, вирішилося питання. Ну, з таким підходом Яременка я взагалі не розумію. Ну, саботаж 100%. Ймовірність звільнення розглядає і нинішній директор комунального підприємства. Члени тимчасової комісії вимагають ефективного вирішення питання від заступників міського голови. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Професійні кадри – запорука успішної децентралізації. На Сумщині взялися за підвищення кваліфікації юристів, від яких залежить успішний розвиток об'єднаних територіальних громад. До ініціативи регіонального відділення Асоціації міст України, науковців та облдержадміністрації долучилися представники Мінрегіонрозвитку. Процес децентралізації, як і очікували фахівці, зіткнувся з низкою проблем. Одна з найбільших – дефіцит професійних кадрів, які здійснюють юридичний супровід об'єднаних територіальних громад. Тому семінар, який проходить у Сумах, має практичну мету і стосується не тільки представників ОТГ. Це стосується не тільки органів місцевого самоврядування, бо реформа торкається в першу чергу, звичайно, органів місцевого самоврядування, але також і органів виконавчої влади. Тому і дуже важливо, щоб всі ці процеси йшли, ну, якби паралельно і рухалися в одному напрямку, синхронно. Тому сьогодні тут і представники райдержадміністрації, представники обласної державної адміністрації. І я думаю, що таке спілкування, воно буде на користь всім. Куди і як рухатися далі, мають чітко розуміти в громадах. Тому науковці створюють платформу, де можна отримати відповіді на актуальні питання. Сьогодні представники об'єднаних територіальних громад опинилися в ситуації, коли існує потреба в додаткових знаннях, коли необхідно підвищити кваліфікацію, юридичний супровід реформи, документоведення, бюджетування, земельні питання, питання декларування. Це актуальні проблеми, які ми сьогодні висвітлюємо під час нашого семінару і на які робимо особливий акцент. Захід, який був ініційований на Сумщині, знайшов підтримку в органах центральної влади. Тому серед організаторів – Інститут законодавства Верховної Ради та Міністерство регіонального розвитку. Всі в унісон говорили про те, що цю реформу, не дивлячись на те, що ми є основний центральний орган в цьому процесі, повинні ми робити всі разом. Тому ключова
таке ключове таке речення, яке звучало на нараді і яке актуальне зараз при нашій сьогоднішній зустрічі таке. Маємо робити все в партнерстві. Все це те, що потрібно людям. В області сформувалася справжня команда однодумців, яка спрямовує зусилля на те, щоб ОТГ були забезпечені усім необхідним для свого розвитку, говорить губернатор. Вони переживають за розвиток об'єднаних територіальних громад, за підготовку якісних кадрів, тому що якісні кадри – це основа, без якої не може функціонувати громада. Сумська область, яка йде в фарватері реформ, займає 6-7-8 місце в таких рамках по рейтингу децентралізації в Україні, має стати однією з передових областей в такому цікавому досвіді, як освіта і навчання керівників і працівників об'єднаних територіальних громад. Під час семінару учасники змогли дізнатися про юридичний супровід надання адмінпослуг, статут територіальної громади, судовий захист інтересів ОТГ, про корупційні ризики, конфлікт інтересів і земельну децентралізацію. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Перша група сумських юнаків в рамках весняного призову відправилася для проходження строкової служби. Проводжали їх вітаннями та під акомпанемент військового оркестру. Урочисте шикування в сквері афганців як нагадування про непорушність зв'язку поколінь і знак військової доблесті. 122 юнаки з усієї області відправляються для проходження строкової військової служби в лавах Збройних сил України. Рештуйте, товариші призовники! Бажаю здоров'я! Вітаю вас призивом на строкову службу! Слава! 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 Перша партія буде відправлена до учебок. Це буде Старичі, це буде Дісна, це буде Полтава. Буде записані військові квитки, мобільні телефони їхніх військових комісарів. Мій особистий номер буде записано. Вони можуть звертатися, якщо будуть складні чи якісь проблеми при проходженні служби. До призовників з вітальним словом звертається командування Сумського обласного військового комісаріату, ветерани АТО, очільники міста і області. Діло в тому, що армія – це хороша школа, і вони прийдуть мужественними, вже настоящими мужиками. Хотів би, щоб всі, хто має був служити, пішов і служив. Ну, а їм прийти живими, здоровими, крепкими, мудрими. Всі ми на вас дивимося. Всі ми за вас гордимося вже тільки за того, що ви набрали мужності. І в такий нелегкий час, буремний, ви йдете служити народу України. Самі призовники запевняють, до обов'язку служити Україні ставляться відповідально. Кожен чоловік має пройти це в своїй житті. Кожен чоловік, кожен хлопець має служити своїй країні, бо це його батьківщина, щоб захищати землю, захищати свою, ну і стати справжнім чоловіком. Проводжати з молитвою своїх дітей, що вирушають до війська, прийшли їх матері. Він сказав, я буду військовим, я буду мамо військовим і все. І от, мабуть, сьогодні, от зараз перед вами я не плачу тільки того, що я вже закалила свою душу, волю, і сказала собі, значить, у нього така доля, значить, мабуть, він собі знайде ту дорогу в житті, яка йому потрібна. Півтора року, я думаю, це срок невеликий, захоче залишитися на контракт. Майбутніх військових підтримують бійці 27-ї реактивної артилерійської бригади, серед яких ветерани АТО та солдати-строковики. Говорять, не варто боятися армії. Там юнаки отримають вірних друзів та безцінний життєвий досвід. Хочу побажати усім майбутнім військовослужбовцям охайного вигляду, начищених берць, побритості, кантика, усіх інших прелестей військової служби. Зустрічають по Одесі, а провожають в армію. Під звуки козацького маршу хлопці вирушають до місць подальшого проходження служби. Відправка призовників до лав Збройних сил України, Національної гвардії, Держприкордонслужби та інших військових формувань відбуватиметься до кінця травня 2018 року. Військовослужбовців строкової служби до виконання завдань в зоні АТО не залучатимуть. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах патрульні затримали нетверезого водія, який спершу проігнорував вимогу про зупинку, а потім на великій швидкості почав тікати. На чоловіка склали одразу три адміністративні матеріали.
Водій «Мерседес-Бенц» рухався з проспекту Лушпи. Патрульні подали вимогу про зупинку, але він її проігнорував і на шаленій швидкості виїхав на вулицю Харківську. Чоловіка переслідували одразу кілька екіпажів патрульних. Коли нас догнали, він полишив автівку і кинувся навтьоки. Зловивши порушника, правоохоронці побачили той у стані алкогольного сп'яніння. На вимогу працівників поліції водій не зупинявся, вів себе на дорозі неадекватно та агресивно. В подальшому транспортний засіб було заблоковано по вулиці Бельгійській. Водія затримано. На водія було складено протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення, постанову за частиною 2 статті 122 та протокол за статтею 122 зі значком 2. У Сумах лунала музика Чайковського та Шопена. Дев'ятий міжнародний конкурс молодих піаністів «Слобожанська фантазія» зібрав учасників з різних куточків України та світу. «Слобожанська фантазія» збирає аншлаг в залі обласної філармонії. Близько 70 учасників з України, В'єтнаму, Молдови, Казахстану, Італії, Китаю та Росії з'їхалися до Сум. Директор Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського, на базі якого проходить конкурс, говорить, з кожним роком захід набирає обертів. Кожного року рівень виконавства наших учасників дуже-дуже зростає. Щоразу ми бачимо, як молоде покоління, як вони між собою спілкуються, з яким цікавим репертуаром приїжджають, як молоде покоління зростає в творчому напрямку, в напрямку фортепіанного виконавства. Хто в нас сьогодні буде в залі? Я думаю, ці світлі пасхальні дні, сьогодні третій день Воскресіння Христового. Я думаю, отримають величезний позитив, чудову енергетику. І все це найкраще, що ми чекаємо в ці світлі пасхальні дні. Конкурс проводиться у трьох вікових категоріях. У складі цьогорічного журі представники чотирьох країн – Італії, Китаю, Росії та України. Основні критерії оцінювання – техніка та стиль. Оценивать будем по разным критериям, конечно же, насколько у человека есть потребность выразить себя в музыке, насколько он хорошо подготовлен, насколько он понимает различные стили, насколько он может выразить не только себя, а может выразить то, что заложил композитор в каждом из этих произведений, насколько хороша его и техническая подготовка, и насколько он перспективен. Хотя я должна сказать, что все дети – от ми сьогодні прослухали, всі діти дуже способні. Ми вперше беремо участь в міжнародному конкурсі. Я приїхав вчити і самому вчитися. Адже музика – це завжди розвиток та обмін досвідом. Росіянин Олексій до України теж приїхав вперше. Тут дуже тепло, намного тепліше, ніж в Москві. У нас ужасний вітер. Взагалі дуже добрі люди. Все. Мені дуже все подобається, чесно. У мене програма, ну, Бетховен, соната, як часто у всіх. Рахманінов, етюд, картина, Скрябін. Ну, мені дуже цікаво послухати, як будуть грати хлопці з Китаю. Антон з Полтави вже 10 років займається музикою. Участь в «Слобожанській фантазії» бере вдруге. З 5,5 років я почав займатися музикою. Спочатку батьки мене віддали на спортивні секції, але мені це не сподобалося, це було не моє. І тоді мені подарували на моє день народження невеликий музичний інструмент – фортепіано. І я почав тихенько на ньому займатися, і мені сподобалося, я віднайшов свій талант, своє покликання. Вперше за 9 років існування конкурсу демонструють віртуозність гри на фортепіано гості з Китаю. Я вперше в Україні. Люди привітні та добрі. В моїй програмі представлений Шопен, Ліст, Бетховен. Конкурс – це хороший обмін досвідом гри на фортепіано. Дебют сьогодні у Єлизавети. Студентка Сумського училища мистецтв і культури до участі в конкурсі такого масштабу готувалася півроку. Зізнається, радувати публіку вишуканими мелодіями – приємна і разом з тим відповідальна місія. Хвилювання, звісно, є, тому що це велика відповідальність, ну, але все ж таки я надію, що мій виступ буде дуже успішним і я зможу показати себе. Музика – це найбільш така
духовна професія. Вона, ну, дає якийсь сенс в житті. І мені дуже цікаво її займатися. Я можу займатися по 5 годин в день. І мені, ну, дуже цікаво цим займатися. Я отримую від цього велике задоволення. Постійний голова журі, лауреат міжнародних конкурсів Юрій Діденко сподівається, що цьогорічний фестиваль запалить нові зірки на музичному небосхилі. Дуже приємно, що повний зал. Це значить, ми займаємося нужним ділом. Якщо порівняти кількість учасників перших конкурсів і цього конкурсу, можна бачити, що росте кількість, розширяється географія. Міжнародний конкурс проводиться за підтримки Сумського обласного управління культури. Сьогоднішній конкурс – це та така, як сходинка для молодих піаністів, для молодих музикантів на майбутнє. Показати себе, послухати інших виконавців – це обмін таким досвідом. І я дуже вдячна всім нашим організаторам, які долучилися до проведення цього заходу. В першу чергу це нашому училищу культури і мистецтв Надії Миколаївни. Це їхня заслуга, як вони, тому що організаційні питання – це дуже складні питання. І очікуємо талановиту молодь подивитися, послухати талановитих виконавців. Відкриває конкурс «Слобожанська фантазія» володар гран-прі минулого року москвичка Олена Іванова. Гала-концерт та нагородження переможців відбудеться 14 квітня в обласній філармонії. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. На все добре, залишайтесь з АТВ.